Олена кидає собі. Олена Петрушна зараз вирвала за спини у Габріели Полкава. І Олена Петрушна під жовто-синіми прапорами пішла зараз в атаку. Олена Петрушна за 400 метрів до фінішу. Чергова контрольна позначка. Ні, за 600 метрів до фінішу. І Олена Петрушна зараз на цьому підйомі намагається атакувати. Ну це класика жанру, якщо хочеш відірватися, атакуй в підйом. Саме там можна завоювати собі дорогоцінні секунди переваги на суперницями. Олена Петрушна і Марія Дорена Берн буквально на кілька метрів зуміли відскочити від Габріела Коухало, але триває атака Олени Петрушної. Марія Дорена Берн не пускає, Петрушна залишається другою, озирається Олена Петрушна. Зараз українська команда на другій позиції. Вже менше 600 метрів до фінішу. Лаура Дельмар у статусі чергової золотої призерки чемпіонату світу фінішує. Зараз вирулює на фінішну смугу, але найцікавіше, що за її спиною. Як зараз йтимуть Олена Петрушна, Марія Дорена Берн і відповідно Габріела Коухало. Петрушна вирулює першою. Петрушна зараз обирає для себе найзручніший коридор. Олена Петрушна йде зараз на друге місце. Олена Петрушна везе українській команді медаль. Питання в тому, якого катунку вона була. Боже мій! Сьогодні Україна зі срібло. Неймовірно, молодчинка, низький уклін до коліна.